Серію фотографій з балкончика започаткував випадково, розповів автор експозиції, фотограф із Сумщини Валерій Дядюра. Все й почалося з тієї роботи, там, де дідусь сідає на велосипеда з тінню. Це перша була робота, я декілька фотографій зробив і зацікавило мене саме головне, не стільки дійство це, коли дідусь сідає на велосипеда, а тіні. Хмельничанам автор представив 50 світлин, хоч каже, їх набагато більше. На фото – життя простих людей без прикрас. На думку відвідувачів, дана експозиція допомогла поглянути на життя маленького дворика по-новому. Вообще выставка необыкновенная. Мы не привыкли уже к черно-белым фотографиям. И сейчас вот когда смотришь, это какие-то ассоциации со старым, со прошлым временем возникают. И совершенно другие ощущения по отношению к фотографиям в цвете. Мне сподобалась работа с ракурсами. От, і саме робота з тінню і з контрастом. Я, власне кажучи, на це і сподівався. От, тому, походивши по роботам, подивившись, я от зрозумів, що дуже добре попрацювали саме з розстановкою фото, це перше. Тому що кожне фото, яке знаходиться на білі одного, там різні ракурси. Різні ракурси і різна композиція. І саме це захоплювало, це змушувало йти далі дивитися під іншим кутом на все. Цікавою експозицію колеги з Сумщини вважає і хмельницький фотохудожник Костянтин Жданов. Це шикарні роботи з точки зору фотографії. Чудовий жанр, гарна композиція і прекрасно вловлені миттєвість. Крім того, відчувається, що роботи зроблені з легкістю, піймана мить, ота зупинена. І грає світла, і тіні, і зробити цілу виставку з балкончика, ну, уявіть, 6 років, і він за цих 6 років відібрав всього 50 робіт. Ну, вони ж класні, їх дивитись цікаво, і назви тут зовсім не потрібні. Виставку світлин з балкончика можна переглянути до 12 лютого. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.